Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про тенденції місцевої політики у 2021 році. З нами політичний експерт Віктор Пащенко. Віктор Пащенко, політичний експерт, освіта, ДНУ імені Олеся Гончара, за фахом політолог, доцент кафедри права, політології та міжнародних відносин університету імені Альфреда Нобеля. Протягом багатьох років є консультантом та політтехнологом під час виборчих кампаній. Хобі – книги, футбол. Віктор Іванович, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, ще минулого року, у жовтні місяці, точніше, у листопаді вже місяці, Бориса Філатова було обрано на другий строк. У другому турі за нього проголосувало близько 80% від тих, хто прийшов на дільниці. Власне, про що це говорить? Про те, що альтернативи йому на посаді міського голови немає? Ваше бачення? Ну, тут дві, насправді, причини. Одна, вона така більш об'єктивна, скажімо так. Діючим мерам доволі просто вигравати вибори. Тому що це така специфічна посада, де важко показати свою конкурентну здатність на цій посаді. Ну, тобто, у нас немає ще одного мера, який би балотувався колись раніше, або був мером, і міг би сказати, що я теж на цій посаді працював. Тому, в принципі, в усіх містах діючий мер, він завжди має там якийсь гандикап перед іншими. З іншої сторони, якщо подивитись на місцеві вибори, то непоодинокі випадки, коли діючий мер все ж таки програв. Тобто тут уже суб'єктивний фактор, те, що містяни, мешканці Дніпра задоволені діяльністю чинного міського голови були, саме цим можна пояснити от такий високий показник його підтримки. Тобто, з однієї сторони, посада сама, конкуренція на цій посаді не завжди… Тобто, трамплін, там, умовно кажучи, 20%, так, 30%. Так. А друге, хтось перемагав із не з таким результатом, з меншим, це якраз уже показник власної оцінки саме Бориса Філатова. Ну і, напевно, третій момент можна згадати – конкуренція. Не було особливої так, конкуренції. Так, власне, я про це хотів далі спитати. Загід Геннадійович так показав, що в нього є стала, але не дуже зі своєю велика стелою, підтримка. Да? Так. Він може постійно заводити фракцію. Бачимо тепер, що і в міську раду, і в обласну раду. Але для того, щоб перемагати на виборах міського голови, ну, йому треба, власне кажучи, стрибнути вище свого рівня, стрибнути вище голови. Стрибнути вище міського голови. Mm-hmm. Але от якщо продовжувати цю думку, от все-таки на сьогодні, чи є, хоча б проглядається, якась альтернатива у майбутньому діючому меру? Ні, на даний момент немає. І насправді, ну, це доволі рідкісна ситуація у нас взагалі. По-перше, до виборів дуже багато, незважаючи на те, що постійно у нас говорять там про якісь перевибори, але якщо оцінювати вірогідність перевиборів, то на першому місці перевибори парламенту, на другому – президента, і то це дуже уявна ймовірність. А щодо місцевих виборів, то тут перевиборів в принципі не буде. Хіба що зміниться дуже ситуація в країні, знову з'явиться феномен такий, як от феномен Зеленська, якийсь мегапопулярний політик, який там зможе створити мегапопулярну партію, він захоче завести цю партію в міські ради, то тоді може виникнути загроза перевиборів. А так, я думаю, що вибори мера у нас точно пройдуть в визначені терміни і жодних перевиборів не буде. Відповідно, ті, хто навіть думають, можливо, про те, щоб потім обратися, вони зараз максимально від цього дистанціюються. Якщо і ведуть якусь діяльність, то це діяльність там в вигляді там мецената якогось і так далі, просто щоб підняти свою пізнаваність. Прямо позиціонувати себе як конкурента Філатова, звісно, зараз ніхто не захоче, ніхто цим займатися не буде. Так, ну, власне, я не планував про це питати, але, тим не менше, ви згадали феномен Зеленського. Чи можливе його повторення феномену Зеленського, але з іншим прізвищем, у близькостроковій або середньостроковій перспективі? Ну, навряд чи. Тобто, поява Зеленського була малопередбачувана, але, як мінімум, ми знали, що от є така дуже популярна людина. І можна було намагатися популярність Зеленського в іншій сфері переплавити в його політичну популярність. Можна було намагатися перевести це. От якщо подивимось на попередні роки, ну, таке неодноразово відбувалося. Наприклад, аналогічно Кличко колись став мером, але ми розуміли, що у нас є мегапопулярний боксер. Потім Вакарчук,
двічі використовував цей момент. Чи є у нас люди, які б користувалися такою популярністю, чи є у нас люди, до яких було б аналогічне ставлення? Навіть якщо дивитися на ті ж самі сфери, у нас в сфері спорту зараз немає таких. Ну, є Ломаченко, є Усик, але ставлення до них більш контроверсійне. Вони не настільки популярні, вони не настільки відомі. Вони не настільки, хай в спортивному плані цілком можливо, що Ломаченко досяг співмірних висот з Віталієм Кличком, але публісіті в нього такого немає. Він не настільки відомий. Аналогічно, там Вакарчук, ну немає в нас ще одного зараз співака, який би не просто був співаком, а сприймався як певний моральний орієнтир. Да? Тому що там є відомий співак Потап. Але всі розуміємо, що він як моральний орієнтир не сприймається, оскільки дещо інше. І стиль, і імідж, і так далі, і так далі. Тобто у нас зараз просто немає. Ну, цілком, до речі, Вакарчук от завжди, якщо його згадати, 2004 рік, в тому числі був з певним таким політичним відтінком. У якогось там, скажімо, того ж Потапа цього немає. Цілком можливо, що до наступних виборів у нас будуть використовуватись інші канали комунікації. Тобто зараз ми намагаємося аналізувати перемогу Зеленського, говоримо про те, що несподіваним є використання телевізійного серіалу, хоча Трамп теж, одна з причин його перемоги була те, що він був ведучим передачі. Шоу-кандидат. Цілком можливо, що до наступних виборів таку роль можуть відіграти і незвичні для нас території, такі як TikTok. От у нас скандал зараз відбувається протягом цього тижня. І я бачу велику кількість запитань у людей, як у цієї дівчинки, яку я не знаю, може бути більше 2 мільйони підписників і контракти. Навіщо їй дають контракти? Пишуть люди, не розуміючи, що виставляють себе такими диваками і ретроградами. Або люди пишуть, у яких там є тисячу підписників, що ми зараз її завалимо. У неї мільйони підписників. Аналогічно, якщо почитати рейтинг блогерів суспільно-політичних, у нас на першому місці знову ж таки Філатов, там на другому місці Шарі, якщо не помиляюсь. А якщо подивитися там яку-небудь фітнес-блогерку з Дніпра, то вона робить, так би мовити, українською мовою і Філатова, і Шарія разом взятих. І ми просто на це ще не звертаємо уваги. Звісно, аудиторія там не дуже політична, не дуже, вірніше, політично мобілізована. Якраз користувачі TikTok, вони максимально аполітичні. Але от зараз в Росії що відбулося? Дивився, в принципі, це перевести Навальний, можна. Дивився Навальний, який заклик був до школярів, і тепер вони підхопили цей челендж. Вони в своїх школах замість фотографії Путіна вішають фотографію Навального і викладають відео про це. У нас просто ще TikTok поки що ніхто не зміг використати в такому сенсі. Але аудиторія там величезна. І якщо оці люди спробують, по-перше, піти в політику, по-друге, спробують мобілізувати своїх прихильників, то цілком можливо, що нас очікує хтось ще більш несподіваний, ніж Зеленський. Тому що про Зеленського ми всі знаємо, всі покоління. А про зірок TikTok'у знає покоління від 12 до 24 років, можливо. За наступні 4 роки ці покоління підростуть, по-перше. Так, власне, школярі вже стануть виборцями. Да. І я думаю, що оця вікова межа, що зараз 24-річні є аудиторією TikTok'у. Це не означає, що коли їм виповниться 25, то вони відразу такі, ні, тепер ми тільки в Фейсбуку сидимо. Ні, якраз вони будуть виростати, ті, хто вже звикли до TikTok'у. І з ними буде підніматися оцей віковий бар'єр. Тому цілком можливо, що наступні вибори принесуть нам несподіванки ще більше. Тобто до влади можуть прийти люди, яких ми взагалі навіть не знаємо. Зеленського ми просто не уявляли, що він може стати політиком. А так будуть абсолютно невідомі. Стосовно люди. Зеленського, я вам можу навіть навести такий приклад, власне, зі своєї журналістської діяльності. Я за декілька місяців, фактично, це був вересень 18-го року, питав у Леоніда Кучми, він до нас так інколи заїжджає, стосовно перспектив Зеленського, Вакарчука. Він мені відповів точно, вони настануть. Власне, і один став президентом, інший завів фракцію до парламенту. Да. Тобто навіть другий президент не міг таке передбачити за кілька місяців, фактично, до виборів. Але Віктор Іванович, хочу повернутися до місцевої політики і запитати, власне, і про Івана Івановича Куліченка, в тому числі, у тому контексті, що ми говорили, що альтернативи Борису Філатову зараз немає. 14 років у Дніпрі ніхто не міг уявити, що буде альтернатива Івану Івановичу Куліченку. Да? Можливо, це в тому числі і якийсь такий психотипний прям, ваша точка зору?
В будь-якому місті таке відбувається. І люди не хочуть йти на вибори мера, не хочуть змагатися, розуміючи, що особливих шансів немає. Іван Іванович Куліченко тільки під час останніх виборів, от у нього з'явилася якась альтернатива. Пам'ятаєте, тоді вибори були, коли і Олійник, і Краснов. Це 10-й рік. Да, і нинішній очільник Федерації футболу Павелко. Всі вони, ну, тоді не було такого розриву, як зараз, коли Філатов 80, а опонент 20 чимось, чи там менше 20. 17 десь, 18. Так, тоді і всі троє означені, вони набрали суттєві проценти. Сам Іван Іванович переміг з результатом, з таким, який зараз, умовно кажучи, був у Краснова. А тоді троє його переслідувачів теж кожен з них отримав серйозні проценти. Я тоді дивився і думав, що якби там, можливо, хтось з них двоє об'єдналися, можливо, б і перемогли. Але тоді не було ще й двотурової системи. Це теж важливий фактор, який зараз зумовлює кращу ситуацію міського голови. Тому Іван Івановича дійсно конкуренції не було, тому що, хоча навіть з'явилися під час останніх виборів люди серйозні з ресурсами, які намагалися бороти, все рівно цей феномен діючого міського голови, все рівно він був на першому плані. І зараз теж, навіть якщо ми побачимо, що хтось з'явиться, хтось, хто буде претендувати, не факт, що переможуть, тому що, повторюсь, міський голова, перемогти його дуже важко. І Іван Іванович, він же не програв, він пішов просто зі своєї посади. Ну, або я кілька разів на нього питав, він від цієї відповіді так трохи уходить. Можливо, не він сам пішов, а його так підштовхнули до цього кроку. Цілком можливо. Але це от єдиний спосіб подолати такого безальтернативного міського голову. В Кривому Розі теж, пам'ятаєте, був Любаненко, так, який вибори не програв, який теж з посади міського голови пішов послом України в Білорусь. Іван Іванович пішов в народні депутати. Зараз один депутат обласної ради, інший не пройшов. Так. Да. Не факт, що Іван Іванович переміг би в 2015 році, але теж був би дуже серйозним конкурентом. Пам'ятаєте, як тоді сталося? У нас було два кандидати, які набрали співмірні результати. Так, Вілкул, Філатов. Перший, другий тури були дуже напружені. Це якраз було причиною того, що чинного міського голови не було. А коли заходять люди, які нові на цій посаді, то у кожного з них там є своє коло прихильників. Тобто зараз у Філатова, крім того рейтингу, який у нього був, додалися ці ще там 10-20%, які традиційно голосують за міського голову, тому що вони за стабільність, тому що діяльність міського голови, на відміну від президента, простіше побачити. Міський голова, ось вулиці посипають, міський голова працює. Як побачити те, що президент працює? На своєму житті, ну, мало хто може побачити, хіба що якісь негативні приклади, коли там підвищення ціни на газ теж пов'язують з президентом. Тому ну, я... так, у нас вся влада – це президент, він у цьому винен. Тому, ну, традиційно. Чи буде конкуренція у Філатова на наступних виборах, теж от я не переконаний, що хтось з'явиться. Якщо не зміниться ситуація глобальна, якщо не з'явиться якась сила, наприклад, в масштабах країни, я не знаю, там, можливо, там Порошенко стане президентом і спробує альтернативу Філатову зробити, ще більш проукраїнського політика, наприклад, звинувачуючи, що там Філатові досі не вивчив українську мову. Вже навіть мер Одеси так, перейшов на українську мову. Так, так, да, ну, він, до речі, обіцяв вести сесію українською, а поки що так, інколи українською, інколи російською. І, до речі, от стосовно проукраїнської позиції, я хотів запитати, власне, про коаліцію у міській раді. Ну, це умовно, да? Тобто не прописано, що має бути коаліція, але тим не менше ми звикли так називати більшість. От до неї увійшли такі антагоністичні, здавалось би, політичні сили, як опозиційна платформа «За життя» з одного боку, з іншого боку «Європейська солідарність». От чому на місцевому рівні так відбувається? Тобто ті партії, які протистоять дуже жорстко одне одному на центральному, на місцевому нормально домовляються, нормально співпрацюють? Ну от якщо говорити про перспективи, що буде на місцевому рівні, як буде розвиватися, чи можливі якісь конфлікти, то якраз от у нас в місті і в області я саме в цьому бачу, скажімо так, підґрунтя для якихось конфліктів. Перша конфліктна ситуація – це з нашим губернатором пов'язана, оскільки все рівно є партія пропозиція, а він представник президента в регіоні. І тут уже можливе якесь напруження, особливо, якщо будуть парламентські перевибори, і партія пропозиція буде йти на ці вибори, і критикуючи президента, що буде робити людина, яка обрана депутатом саме від цієї партії. А на місцевому рівні теж от можливий
лінія така напруженості, це між партіями, які не просто сповідують різні там ідеологічні моменти, а одна з партій чітко і свідомо заявляла, що ми ось цією партією вести співробітництво не будемо. Але на місцевому рівні партійцям домовлятися набагато простіше. Якби сюди не домішувалась загальна політика партії, якби сюди не домішувалась ті принципи, які партії заявляють на загальнонаціональному рівні, то конфлікту не було б. Тобто на рівні міста, визначаючи, наприклад, там, стратегію розвитку міста Дніпра, знайти компроміс простіше, ніж між ЄС і за життя в масштабах всієї країни. Тобто тут цілі більш приземлені і цілі такі, які, скажімо так, не є грою з нульовою сумою. Тобто орієнтація на Європу чи Росію – це гра з нульовою сумою. Або туди, або туди. Не можна одночасно йти в дві сторони. На рівні міста цілі… Ну, у нас президент, який намагався, да, ми знаємо так. Його долю. І тут дві партії, якщо вони говорять про різні напрямки, вони домовитись не зможуть. На рівні міста завжди цілі є такі, довкола яких можна об'єднатися в максимально широку коаліцію. Навіть всіх депутатів міської ради, в принципі, наших, можна було б об'єднати в коаліцію, якби там не якісь особисті протистояння. Ну і насправді навіщо? Достатньо набрати кількість людей, яка складатиме більшість. І через це от на місцевому рівні вдалося досягти згоди між цими двома партіями. Але подивимось, як тепер будуть реагувати однопартійці з інших регіонів і центральний апарат партії. Тому що це те, що постійно будуть ставити в вину. Для ЄС дуже важливо показувати, що ми ніде не ведемо співробітництво з партією «За життя». От ми дотрималися, це наша була обіцянка і так далі. І їм постійно будуть казати, так от в Дніпрі ваша партія голосує одночасно з «За життям». Тут якраз, ну, в принципі, завжди можна буде максимально жорстких звинувачень уникнути, заявляючи, що ми не в коаліції, ми не в більшості. Ну, просто не існує було такого поняття, да, да, і, да, власне... да. І казати, що ну, наше голосування не узгоджене. Ну от, нам пропонували проголосувати, ми дивимося, ми ж не дивимося, як голосує «За життя». Ми просто розуміємо, що це рішення є позитивне. Це наша позитивне. Позиція, да, це вони як позиція. Голосують, так і голосують. Тобто довести, що є якась угода, довести, що вони голосують синхронно, що є якась коаліція, ну практично неможливо. Ми просто теж за ці рішення голосуємо. Тому дійсно будуть спроби постійно звинувачувати європейську солідарність. Особливо, я думаю, у їхніх електоральних конкурентів буде це спостерігатись, коли вони будуть показувати, що ось дивіться, голосують в унісон і таким чином будуть намагатися довести. Але це вже завдання партії – пояснити своїм прихильникам, що це просто конструктивна позиція, а не зрада своїх принципових позицій. У зв'язку з цим питання, от Борис Філатов, до речі, неодноразово заявляв у багатьох ефірах, що він є жорстким таким противником саме партизації міських рад. От ваша точка зору, наскільки правильно, що депутати до місцевих рад йдуть саме від партії, а не як самовисуванці від округів? Складне дуже запитання. Мені б хотілося, щоб, наприклад, депутати йшли не від партій, а представляли округи, але я розумію, що партії в цьому сенсі виступають додатковим джерелом контролю. Тобто, якщо депутат йде від округу і він нічого не робить, то ну, навряд чи виборці щось зможуть зробити. Або, наприклад, якщо він там всупереч своїм обіцянкам йде, важко, скажімо так, закликати його до контролю. Коли він йде від партії, тим більше за новим нашим виборчим законодавством, то партія буде виступати тим контролюючим джерелом, яке може відправити депутата у відставку. Зараз процедура набагато спрощена, виборцям це складніше, партійцям набагато простіше. Таким чином, партії для мене от але важливі. Там це все одно є, здається, така невеличкий момент, що перший рік точно не можна відправити. Да. Але ну, все рівно у партії буде можливість змінювати персональний склад місцевих рад. І це буде таким засобам контролю. Тобто виборці зараз, якщо вони не задоволені діяльністю свого обранця, вони можуть просто звертатися до партії і вимагати від неї, щоб вона реагувала. А у партії вже будуть простіші інструменти для того, щоб депутата зробити більш, скажімо так, відповідальним. Тому що ну, і попередній склад міської ради, у нас були депутати, які зв'язок з округом, а вони ж були прив'язані до округу, втратили. І зараз теж цілком можливо, от рік мене, треба, щоб подивилися на відвідуваність
сесійних засідань, на роботу в комісії, і до партії висунули аргументовані претензії, що дивіться, ваші депутати не працюють. Тому що навіть ж і Борис Альбертович, нагадаємо, і попередній склад, він неодноразово наголошував, що є депутати, які взагалі нічого не роблять, не працюють. Він тоді там намагався таких депутатів позбавляти депутатського фонду. Ну, тобто в нього є такий інструмент. Він не зовсім законний. Він не незаконний, він, скоріш таки, Точніше, не позбавляти, а просто не підписувати. Не підписувати, так. Да, тобто ми не позбавляємо, просто документи не підписані. І все, а бюджетний рік закінчується, і коштів немає. Тобто в нього теж був такий інструмент. Так, йому на допомогу прийдуть ще партії, до яких можна буде апелювати, що кого ж ви нам висунули, чому вони не працюють. Ну, а загалом, от, якщо говорити про умовну коаліцію, про умовну більшість, наскільки вона є міцною, з вашої точки зору, у міській раді? На мою думку, коаліції в містах, вони якраз набагато міцніші, ніж парламентська коаліція. По-перше, в парламенті ми бачимо, у нас в кожному парламенті коаліція дуже швидко сиплеться. Чому? Тому що завжди є сторона, яка намагається депутатів з коаліції висмикнути і таким чином отримати якісь преференції. Да? Створити свою власну депутатську групу і підтримувати там «Слугу народу» і взамін отримувати якісь посади і так далі. На рівні міста це не відбудеться. Такий сценарій не пройде. Тому що, по-перше, голосів завжди можна дібрати. По-друге, є фігура мера, довкола якого коаліція зазвичай об'єднується. І створювати альтернативну коаліцію не має сенсу. Тобто депутат, який випадає з коаліції, він не переходить в якусь потужну депутатську групу. Ні, він потрапляє просто от в маргінальні якісь кола, і вся його позиція – це баба-яга проти. Тобто він не буде займати якусь конструктивну позицію. Тому тут рідше люди випадають. І якщо на рівні парламенту проблеми завжди були з голосуванням, і навіть на рівні обласної ради у нас попередньої, проблеми були з голосуванням, голосів не набиралось, то в міських радах, якщо міський голова нормально працює, таких проблем ніколи не виникає. І у нас швидше депутатів можуть з коаліції видалити, ніж депутати з коаліції виходять. Оскільки вони цього робити не хочуть, це таке адміністративне самогубство. Так, з одного боку от є умовна більшість, умовна коаліція, про яку ми сказали. З іншого боку є, знову ж таки, умовна опозиція. Умовна, тому що не прописано, знову ж таки, у документах. Це три такі невеличкі фракції в міській раді. Це блок Вілкула, це Слуга народу, це Громадська сила. От з вашої точки зору, чи є можливість того, що, скажімо, у цьому році, чи до кінця каденції загалом, вони увійдуть у цю більшість? Про мерську. До кінця року, я думаю, ні. Тобто для того, щоб вони увійшли, вони повинні бути потрібними. Це, ну, хіба що меру потрібно це буде в якості такого символічного кроку, що ми об'єднуємо взагалі всіх. І тоді він може піти на включення цих фракцій до складу умовної більшості. Але це ж буде супроводжуватись поділом і влади якоїсь, тобто перерозподілом обов'язків, перерозподілом посад і так далі. Тобто, щоб фракції війшли, необхідно їм дати якусь конструктивну роль в міській владі. І от наскільки важливим буде цей символічний крок, щоб здійснювати перерозподіл, ділитися там комітетами і так далі. Тому навряд чи вони будуть потрібні. І з точки зору символічної демонстрації символічної значущості мера і успішності коаліції більшості, більш важливими будуть конкретні заходи. Там, грубо кажучи, символічна вага того, що всі три фракції війдуть до складу більшості, і символічна вага від закупівлі двох тролейбусів – це рівнозначні речі. І простіше купити два тролейбуси, ніж домовитись з цими трьома фракціями. На жаль, от, для мене найбільш таким промовистим прикладом колись була фракція партії «Віче» в Запорізькій міській раді. Колись була у нас така партія «Віче», яка йшла на вибори. Так. Вона ніде нікуди не прийшла. У нашій міській раді вона також була. І вона попроходила. Ну, в Запорізькій там ще було найцікавіше, вона ніколи не була повною, тому що в них людей не вистачало. І конструктивна роль фракції партії «Віче» в міських радах, от вона не зводилась ні до чого. Це просто була фракція, в якій числяться 4 людини, які навіть на засідання не ходили. От, оскільки в цілому проект не спрацював, Віче, або там, наприклад, він досяг своїх цілей, і після цього у ньому потреба зникла. От аналогічно і зараз. Блок Вілкула, чи буде він залишатись, на відміну від Віче? Буде, тому що в нього є роль в обласній раді, в місті Кривий Ріг. Але якийсь наголос на діяльності в Дніпропетровській міській раді вони робити не будуть.
Громадська сила, пам'ятаємо, як минулого разу було, теж з часом вони перейшли на більш конструктивні позиції, але ми пам'ятаємо, наскільки напруженими були місцеві вибори. Тому зараз це персональна позиція, вони теж не хочуть заходити. «Слуга народу», ну, вони просто не потрібні, об'єднуватись з ними теж після тієї критики, яка була на адресу «Слуги народу», теж для пропозиції, для Бориса Альбертовича, я думаю, недоцільно. Тому протягом року, я думаю, що ця структура буде залишатися і ці три фракції, вони будуть умовною опозицією. Подивимось, наскільки вони зможуть в цих умовах працювати, якусь активність проявляти взагалі. Так, от ви згадали про «Слугу народу», що, в принципі, не їм не потрібно входити, не Філатову не потрібно, щоб вони були в коаліції. Але ми маємо приклад обласної ради, скажімо, де в умовній, знову ж таки, коаліції є як «Слуга народу», так і пропозиції. Да? «Слуга народу» має свого голову, пропозиція має свого заступника. Тобто обиралася в залежності від того, який процент прохідний набрали. От чому так відбувається, я питаю з точки зору «Слуги народу», зі «Слугою народу» так відбувається. Тобто це означає, що фактично навіть на рівні Дніпропетровської області всередині цієї політичної структури немає якоїсь єдності, чи як? Різні задачі. На рівні областей для партії «Слуга народу» було дуже важливо бути представленими в більшостях. І зважаючи на те, що у партії є більшість в парламенті, у партії є свій президент, вони використали цей інструмент призначення очільників обласних державних адміністрацій. Дніпропетровська область, Одеська, на заході України теж скрізь цей інструмент використовували. Тобто, наприклад, йшли на зустріч регіональним силам, призначали того губернатора, який погоджений не тільки з Зеленським, але й з місцевими політичними силами. І таким чином їм вдавалося здобути більшість в обласних радах. Рівень міських рад, очевидно, їм не настільки цікавий був. Це по-перше. По-друге, вони розуміли, що відносини між губернатором і обласною радою, відносини між мером і міською радою трішки різні. Навіть якщо створити в міській раді більшість за участі партії «Слуга народу», це не дасть якихось особливих преференцій. Все рівно там вирішальна роль належить меру, який, по-перше, і обраний, і змістити його дуже важко. А тут у вас є губернатор, ви створили свою більшість. Це, з однієї сторони, дозволяє зробити регіональну політику більш керованою. З другої сторони, це дозволяє показати, що є підтримка у партії. Тому обласними центрами просто нехтували. Віктор Іванович, у нас одна хвилина лишається, але не можна спитати. От ми сказали, що, в принципі, умовна коаліція в міській раді є міцною. І, фактично, цемент, фундамент цієї коаліції – це є особистість посада мера. Це Борис Філатов. Сьогодні у нас в обласній раді, з вашої точки зору, чи буде коаліція та, яка є, пропозиція «Слуги», ОПЗЖ, тобто, які мають певні домовленості, такою ж міцною, оскільки там, я не знаю, що є фундамент. Якщо буде залишатися Валентин Різниченко на посаді, то коаліція, доки він не піде в відставку, доки коаліція буде зберігатися. Я думаю, що він виступає таким гарантом і теж основою цієї коаліції, яка створилася в обласній раді. В принципі, всіх ситуація влаштовує. Віктор Іванович, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пащенко. На все добре.